was what we really needed. You said this time would hurt more than it helps, but I couldn't see that. I thought it was the end. Non Lilia. Скупа мама, братья Тали, пусть мирю десь кисть, на мову другої йом предшари. Її мата, венця ліса тунч, на мову другої йом підєті. Пуки ти блинц, а ді вінта, на тривиці мене з лекці дивляться. Сіре, що тракуся та, а он дурман, що м'ята тарі, на траму на штат се спорт. Азі сі от спорт, на мунцяні. Кека рязі, це сіє барзини, чи бухуріє, на руці сіє бляц, мінки, перемінявся. Сай чи іні мастє, кринінці, траку, сіє. Мунцяні не пара, він бац, як чи не знали, що от вивасі. Пані Дорісе, вас мені скаріла на сад. Робимо, Кара. Салтир, що любим, що ваш тептем. Мулцумєць, мулцумєць за супрек. Livrareflori.md. Gestul contează.